Друзі, усім доброго ранку! З вами гастрошоу «Гурманія». Дякую, що з нами щонеділі. І тільки наша програма вириває нас з сірої буденності своїми смачними стравами. І поруч зі мною знаходиться, ну що ж там вже казати, геніальна людина, яка ніколи не дає мені засумувати. Це мій друг, товариш, шеф-кухар закладу «Панорама» Максим Ані. Нікольчук. І Катюха, яка попросила її представити, Екатерина Лунгу. А сьогодні ми готуємо таку страву, яку я обожнюю. Моя команда говорить: Катя, ну нарешті ти хоч раз скажеш у програмі, що ти хоч щось обожнюєш. І це австрійська випічка, національна страва у Відні – штрудель! Давай то, що ти купила мені спочатку. Купила. Файномарки, дякуємо за те, що зробила у вас закуп. Мій улюблений оцет яблучний. Горішки. І яблука. Не знаю, навіщо нам стільки, наче ми будемо готувати... Штрудель. Наче ми будемо готувати штрудель. Не знаю, нам навіщо. Файномарки. Ми вас любимо, дякуємо за те, що завжди у вас свіженькі продукти. І Файномарки – це супермаркет біля вашого дому. Файномаркет – це магазин у кожному мікрорайоні, тому добре сусідство з ним порадує всіх. Зручне розташування супермаркету допомагає швидко зробити закуп продуктів, що зроблю і я. Перед програмою купую усе необхідне. У Файномаркеті завжди свіжі фрукти та овочі і величезний їх вибір. До речі, супермаркет представляє власні торгові марки, такі як «Мила Пані», «Вигідно» чи «Люксбері», мука, зелень, сухофрукти, масло, молоко, крупи, снеки та багато іншого. Усі ми любимо знижки, тому у вівторок та середу справжні м'ясні дні у Файномаркет і діють знижки на усе м'ясо. Всі знають, що за свіжим, запашним та ароматним хлібом тільки у Файно, адже у супермаркетах є власні пекарні. Покупки покупками, а спробувати смачну, ароматну та свіже змелену каву з кавомашин ви точно повинні. У мобільному додатку Файно можна переглядати актуальні акційні пропозиції, накопичувати бонуси та розраховуватися ними. Зручно та економно. І для того, щоб замішати тісто на штрудель, нам потрібна вода, олія, сіль, трішки цукру, оцет і ічко, леве, курине. І нам потрібно спочатку з'єднати всю жидкість, яка у нас є, потім додати це все в муку. Того ми беремо 130 грамів води, підігрітої до 30-40 градусів, додаємо туди 60 грам яйця. Оцту. Дальше олію. Дальше сіль. Сіль теж можна віднести до рідини, тому що вона зараз розтвориться в нас в штруделі. І це все змішати разом. На, змішуй. Друзі, поки я збиваю нашу рідину, хочу вам сказати, що з німецької мови штрудель перекладається як воронка або вікері. Знаєте, я дуже довго думала, чому ж саме так назвали. І коли ми подивимось, наприклад, у розрізі наш штрудель, то можна подивитися, наче наша начинка у тісті, як справжня воронка. І ми додаємо нашу рідину до нашого тіста. І змішуємо. І це, в принципі, вже буде наше тісто. Ну, в принципі. Багато хто думає, ну, як багато я так думала, що краще. Я, от чесно, я обожнюю штрудель, і мої всі подруги знають, якщо у мене поганий настрій, мені треба просто випити кави і купити штрудель. Я завжди думала, ну, краще його десь купити, ніж приготувати вдома. І тепер Макс сьогодні мені просто буде розвінчувати ці міфи, і я зрозуміла, що можна швидко приготувати смачний, свіжоспечений штрудель. І от бачите, тісто навіть дуже швидко робиться. У нас тісто жидковате, але ні в якому разі не додавайте воду. Потрібно краще
10-15 хвилин його вимішати. Ну, не так не додавати до нього ніякої більше муки, крахмалу, всього остального. Все, він прилипає до столу поки що. Це нічого страшного. Ну, ми не підсипаємо муку ні в якому разі. І треба його буде залишити, да? Щоб він охолов. Потім залишити, відпочити, як і все тісто. А, такий аромат. До речі, штрудель в Австрію як рецепт прийшов вперше у 1800 році. Саме тоді почали користуватися його, додавати, як його робити. І австрійські кухарі саме тоді започаткували і назву саму штрудель. І знаєте, є така легенда в Австрії, говорять на справжніх кондитерів і кухарів, які люблять робити штрудель, що якщо кухар закоханий, то він повинен тісто так розкатати і зробити його таким тоненьким, що можна крізь це тісто читати листи своєю коханою. Тому найкращий штрудель може, ну так вони говорять, може зробити тільки закоханий кондитер. І ми його вимішували 12 минут, як ви бачите, не додаючи муки. Воно не пристає абсолютно до столу. Все, ми будемо готувати два штруделі, того ми їх розділяємо на піл. А ти знаєш, що найголовніше у тісті для штруделя? Щоб Катя рядочком не балакала багато? Ні, неправильно. Це душа, душа, з якою любов'ю ти робиш це тісто. А ще найголовніше – це борошно. Усі віденські кухарі вважають, що найкраще тісто – це якщо у борошні багато клейковини. І тут ми окремо хочемо подякувати Файномаркету за борошно, тому що наше тісто вийшло. Привіт, сусіде! Давай зустрічатися частіше. Вранці приходь за свіжою випічкою. Не забудь про крупи, там лежать де й звичайно. Ти просто подивись на ці фрукти та овочі. Я завжди поряд, сусіде. Так, і поки ми відправили тісто обдихати, ми з тобою наріжемо яблука. Яблука я в тебе спеціально попросив взяти зелені. Єдині сорта яблук, які не розпадаються при жарці. На чисті. Я не люблю чисті яблука. Дай мені ножика. Це я буду нарізати. Дай мені ножика. Шучу. Яблука на штрудель чистить не треба абсолютно. Нам спеціально треба, щоб вони залишилися кусочками, а не пюрешкою. Того ми їх не чистимо. Ми просто беремо, розрізаємо яблуко. Отак просто? Достаємо з нього кісточки. І розрізаємо його великими шматками. А ти говорив, що у нас сьогодні буде два штруделя. Перше у нас буде з яблуками. І скажи, що це буде ще з корицею. А ти купила цю корицю? Мені на тебе свою корицю опять тратить? Але я впевнена, що в тебе вона є. Ну скажи, буде у нас яблука з корицею і цукром, правильно? Ладно, буде для тебе з корицею і цукром. І другі будуть з тим, що ти повинна була купити. Те, що я не купила, але ти підготував. І з вишнею буде штрудель. Люблю з вишнею. Я не куштувала з вишнею штрудель, але я впевнена, що це буде смачно. І взагалі німецька кулінарія пропонує нам штрудель не тільки з цими начинками, але й з абрикосом, грушею, персиком, навіть сиром, крем-сиром і багато-багато інших начинок, і навіть з фаршом. Тому, просто знаєте, багато хто вважає, і, до речі, ти, Макс, також мені про це говорив, що не треба змішувати поняття штрудель і пиріг. Але нам німецькі кулінари говорять, що можна готувати штрудель як пиріг. Ти з цим не погоджуєшся, твердження? Кожен імпровізує як хоче. Просто для мене штрудель – це штрудель. А пиріг – це пиріг. Ну, це різні для мене поняття. Це те саме, що взяти хліб, наприклад, і чіабату. І то хліб. А то чіабата, а то хліб. Є різниця. Але ми запам'ятали, що треба імпровізувати. Макс нам говорить про це кожну програму. Так, імпровізувати можете, просто не обзивайте ту страву, яка називається національним штруделем. Ви засовуєте туди м'ясо і кажете, це ж штрудель. Кать, тобі скучно стоять просто так. Яблук ще мені багато нарізати, того для тебе
І не вистачало тільки смачних, ароматних, безалкогольних смачних коктейлей від закладу «Панорама». Дякуємо вам за вашу атмосферу. Все, ми нарізали яблука, тепер додаємо сюди вершкове масло. А скільки масло. Тут яблук? Ну, ти купила 2 кілограми, я потратив майже все, ну, тут десь кілограми півтора яблук, плюс-мінус. І додаємо тепер вершкове масло, 100 грам. 100 грамочки. Включаємо нашу плитку. Так, і тепер нам треба їх карамелізувати, правильно? Так, ти нам не дають додати цукру. А, друзі, до речі, знаєте, от як став популярним у Відні штрудель після поразки Наполеона у 1814 році на Віденському конгресі, коли усі дипломати збиралися, щоб обговорювати межі нової Європи, і стравою для усіх дипломатів став саме штрудель, і саме тоді його полюбили найбільше у всій Австрії. Такий цікавий факт. До речі, поки Макс готує наші яблука, я хочу окремо подякувати нашому інформаційному партнеру Eurovision рекламній агенції за те, що у центрі нашого міста на LED-екрані надають нам рекламу. Дякуємо вам! Тепер нам потрібна вода, крохмал, і даємо йому настояти. Він нам потрібен для того, щоб яблука позапечатувалися і не повитікали в штруделя. А перед цим ми додаємо трішки ванільного цукру. Слухай, а за крохмаль це цікаво. А його треба, ну, наприклад, у пиріжки також можна додавати, якщо з яблуками робиш пиріжки? Звісно. От, друзі, вам такий корисний лайфхак, що треба додавати крохмаль. Я а ти сладкий любиш? Я роблю, ти ж знаєш, я люблю солодкий. Ну, просто штрудель – це дієтична страва, то я спросив. Серйозно? А ти знаєш, коли подають штрудель, а ще можуть покласти таку велику кульку морозива з шоколадом, і вона починає так танути, це так смачно, солодко. Так, тепер ми карамелізуємо наші яблука. Диви, бач, карамелізуємо. Ух ти, як красиво! І наші яблука ще виділяють також сік. Подливаємо нашу корицю. Боже, зараз будуть такі аромати, такі аромати. Ми додали, Кать, сюди 2 цукру. Невелику кількість ванільного цукру, бо дуже чудове поєднання ванільного цукру з корицею і з горіхами. І додали для смаку звичайний цукор. І для того, щоб крахмал не був комочками, ми його розбавляємо з водою, отакий порошочок. І тепер цей порошок, цю водичку додаємо до наших яблук. І так ми зможемо проконтролювати, наскільки багато крахмалу, щоб він не чувствувався у тебе на зубах. Друзі, повертаємось до минулої програми, згадуємо, про що вона була, і відкриваю рубрику «Запитай у сусіда». Беру свій мобільний телефон, заходжу у соцмережу Facebook на сторінку «Файномаркет» і нагадую вам, яке було запитання. Чебуреки вважаються стравою стрітфуд, а яка улюблена страва із цієї ж категорії в Італії? Було багато відповідей, і хтось говорив і піца, і зеполе, ось одразу я читаю, і паніні. Але правильна відповідь – це легендарне морозиво на основі найсвіжішого молока і фруктів із різноманітними смаками. І правильною відповіддю сказала нам Віра Ковальчук. Тому, пані Віро, ми вас вітаємо, дякую, що дивитесь нашу програму. І обов'язково представник «Файномаркету» з вами зв'яжеться. І ми даруємо вам 100 бонусних гривень. Привіт,
сусіде, давай зустрічатися частіше. Вранці приходь за свіжою випічкою. Смачно. Заходь по м'ясо, у мене тільки-но охолоджене найсвіжіше. Я завжди поряд, сусіде. Все, наші яблука готові. Яблука готові. Ми чудово. Їх відправляємо остуджуватися. Угу. І поки вони остуджуються, переходимо ще до одної начинки. Так, а як і тобі обіцяв, ще одна начинка з вишнею. Вона тут легенька, да, буде? Кілограм теж вишні. Угу. Ми додаємо туди цукор, додаємо ванільний цукор. Додаємо туди трішки крахмалу. Трішки. Нічого собі трішки. Це все перемішуємо. Але ж, друзі, ви зрозуміли, да? Якщо не хочете, наприклад, взяти вишні, можете взяти груші, абрикоси, а можливо щось під там файномаркет, там є дуже багато заморожених інших фруктів і купити. Тут потрібно, щоб кожну вишню обгорнув крахмал. Угу. Тому що вишня буде соковита і ці соки будуть всі витікати. А нам треба, щоб вони зберіглися в нашому штруді. І я нагадую, якщо у яблука все, ми додавали, да, крохмал рідкий, то тут ми да, тут нам розгустити, щоб угу. воно обгорнуло. Він зараз буде вишня буде так, поки ми будемо робити штрудель з яблуками. І буде готово все. Ну що ж, давай. Переступаємо до тіста. Качка, наше тісто відпочило. Хоч воно до рук все одно не прилипає. М'якеньке, так. М'якеньке, еластичне. Ми трішки припорошимо. Борошно. Стіл. І ти мені скажи, будь ласка, нам треба тісто. Ого. Прям туди його? Прям туди потрібно його. І треба його зараз розкатати дуже тоненько, так? Да? Прям розкатати дуже тоненько. Для початку ми візьмемо скалку. Як казала вам на початку програми, що усі говорять, що треба тісто, щоб воно було дуже тоненьке, щоб можна було прям бачити крізь нього інші предмети. Напевно, важко, так, його таким тоненьким? Все, далі нам скалка вже більше не потрібна. Нам потрібно полотенце. Отут цікавий процес. А навіщо? Нам треба ж буде скрутити штрудель, а тісто буде дуже тоненьке, і тому у нас не вийде. Пам'ятаєш, ти казав про глютенове вікно? Вау! Ми беремо круто наше тісто і такими рухами його розтягуємо. А що означає глютенове вікно? Глютенове вікно – це коли ти отак розтягуєш дуже тісто, а воно не рветься. Все, Кать, ми тісто наше розтягнули. Можеш прочитати. Друзі, ви бачите? Там видно, залиши відгук панорамі. Воно видно. Прибираємо. Приберемо наші горішки. Саме для тебе купляв. Так, які у нас будуть горішки? У нас буде, як він називається? Грецький горіх. Грецький горіх. Кешю. І ліщина. Ну, ви думаю, можете покласти тільки одну ліщину, цього буде досить, в принципі. Ну, так. Макс не жалкує. Для Каті мені не жалко. Тепер викладаємо наші начинки. Тобто ми корицю, а ми викладаємо, не залишаємо. Ну, якщо будете використовувати мелену корицю, то її можна залишити. Я не хочу, щоб нічого не було у нас зайвого. Тепер ми його повиймо. Закриваємо. Тянем, залишаємо. Тепер з країв приминаємо, придавлюємо і відщеплюємо лишні. Отак швидко? Тепер я зрозуміла, навіщо нам потрібен був рушник. Я думала, що ми будемо руками його скручувати. Тісто занадто тонке. Це буде тяжко зробити. Далі ми беремо наш профіль, кладемо на нього пергаментний папір.
Перекладаємо обережно наш штрудель. Прямо в пергамент. Ну, так ось на пергамент. Перекручуємо його дуже обережно. Це зараз такий процес, що я просто нічого не говорю і мовчу. Так, перший наш штрудель готов. Друзі, поки Макс розкатує наше тісто, я хочу вам нагадати про ще одного нашого партнера. Це високоолеїнова олія EFO Chef, яку потрібно обов'язково використовувати у ваших стравах. Професійна кулінарна високоолеїнова олія використовується для грилю, смаження, заправки салатів, приготування соусів, маринадів та випічки. Ідеальна для приготування здорової їжі, адже максимально зберігає природний смак, запах та колір страв. Зберігає корисні речовини у продуктах. Високий вміст омега-9 ненасиченої жирної олеїнової кислоти. Економно у використанні, не піниться, не димить, не гірчить та не бризкає. Ну і тепер викладаємо вишневу начинку. Бачиш, крахмал сам по собі розійшовся. І коли він буде зараз... І вишня також дала вже свій сік. Свій сік, навіть дуже багато соку. Треба робити все швидко. Ну, це, друзі, справжня магія. Як Мак це все робить. І так же, само ми його запаковуємо. Просто перекручуєш його. І закриваєш, перекручуєш. І прибираєш все зайве тісто. І поки ми готуємо, я відкриваю нашу постійну рубрику від головного партнера «Файномаркет» під назвою «Запитай у сусіда». Нагадую вам, що ми, коли виходить програма, ми заходимо у сторінку Facebook «Файномаркету» і під відео нашої програми у неділю ми відповідаємо на запитання. Тож слухаємо уважно. Коли був написаний перший рецепт штруделя? Легке запитання, в інтернеті одразу є відповідь, тому хто перший і правильно відповість, тому одразу нараховуємо 100 бонусних балів від «Файномаркету». Бажаємо вам успіху! Привіт, сусіде! Давай зустрічатися частіше. Вранці приходь за свіжою випічкою. Смачно! Заходь по м'ясо, у мене тільки-но охолоджене найсвіжіше. Я завжди поряд, сусіде! А ми збиваємо наші яйця. Я не встигаю за тобою. Так, а скільки? Два яйця. Можна і одне. Можна замазати цього так. Можна замазати Катю. Не треба мене мазати. Можна Катю, потім її в муку замазати. Не треба, давай вже будемо. Я вже хочу куштувати. І ти бачиш? До речі, я вам хочу сказати, що начинки нашої яблучної вже нема. Все, що залишилось, ми все з'їли. Вона дуже смачна, її можна просто куштувати окремо від штруделя. Ми змащуємо наш штрудель, Катя, того, щоб він був гарного кольору, а ще коли буде лопать десь, щоб яйця його заховали. Стримувало, і дотримали всю рідину, яка буде виділятися всередині. І наскільки нам приблизно треба ставити? Десь на 25-30 хвилин. Залежить від вашої духовки все. На 160-170 градусів теж залежить від вашої духовки. Ну що, друзі, будемо тоді очікувати наш штрудель, вже будемо ставити у духовку. Відчуваю вже цей аромат. І от наші штруделі. Макс! Я тебе зараз по-особливому дуже рада бачити. Ну що, Кать, будеш пробувати? Ну, звичайно! А група махає, що Катя не їсть. Як може бути по-іншому? Який він красень! Ви собі просто не уявляєте цей аромат. А який він красивий! Горіхи, яблука, все таке насичене. Макс, ну ти просто геній, що я можу сказати? Тільки ти можеш так смачно готувати і подавати. Знаєте, цей момент, коли можна вже питати, а можна вже куштувати? Що, яке тобі мороженое положити? Так, на фісташкове. Фісташкове. Ти який будеш кусочок їсти? Я буду з яблуком.
Це все мені? І наші штруділі готові. Друзі, вдома обов'язково приготуйте, скуштуйте це, впевнено, дуже смачно. Ну все, будемо прощатися, тому що будемо куштувати. З вами було гастрошоу «Гурманія» Макса Нікольчук. І Катюха. Цілуємо вас, дивіться, наші неділі 10:30.